На передовій майже 4 десятки бойових зіткнень за добу. Сили оборони продовжують наступальні дії на одних напрямках та стримують ворога на інших. Про це йдеться у ранковому зведенні Генерального штабу. Докладніше про ситуацію на фронті нам готовий розказати речник Генерального штабу України Андрій Ковальов. Я вас вітаю, пане Андрій. Розкажіть, на яких саме напрямках українські воїни ведуть наступ? Доброго ранку, Анастасія. Слава Україні! Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерію по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На Бахмутському напрямку продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут, закріплюються на досягнутих рубежах. Противник вів безуспішні наступальні дії в районі Авдіївки, Мар'їнки, південно-східніше Малої Токмачки та північніше Роботиного. Ворог зазнає значних втрат в озброєнні, особовому складі та техніці. Здійснює переміщення підрозділів та військ, активно застосовує резерви. Також Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Куп'янському та Лиманському напрямках. Противник здійснив безуспішні наступальні дії в районах Андріївки, Курдюмівки та Дружби. Тут тривають важкі бої. Протягом минулої доби ворог завдав 7 ракетних та 42 авіаційних удари. Здійснив 66 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Пане Андрію, можемо сказати, скільки ворогів знищили українські воїни? Анастасія, загалом минулої доби українські воїни ліквідували 560 російських окупантів, спалили 10 танків, 8 бойових броньованих машин, 19 артилерійських систем, 1 засіб ППО, 1 гелікоптер, 4 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 9 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки. За добу, що минула, підрозділи Сил оборони України вразили гелікоптер К-52, 2 пункти управління, 12 районів зосередження особового складу озброєння та військової техніки, 5 артилерійських засобів на вогневих позиціях, 2 радіолокаційні станції російських окупантів. Пане Андрію, яка ситуація нині на окупованих територіях? Російські окупанти шантажують українських громадян на окупованих територіях пенсією. У тимчасово окупованій Донецькій області станом на 6 серпня проведення об'єднання так званого Республіканського банку терористичної організації ДНР з банківською системою РФ. Мешканцям пенсійного віку на окупованій території Донецької області, які мають ID-картки українського зразка або паспорти громадянина України, тепер не платять пенсію. Пояснення від окупаційного пенсійного фонду громадянам не надаються. Співробітники так званих банків-окупантів пропонують українським громадянам замінити українську ID-карту на паспорт РФ і після цього обіцяють платити пенсію. А Міністерство внутрішніх справ Московії наповнюють терористами з ДНР. 4 серпня під час наради батажків так званого Міністерства внутрішніх справ терористичної організації ДНР обговорювали питання про злиття цього так званого міністерства з Міністерством внутрішніх справ РФ. 100% цивільних співробітників цього так званого міністерства переведено до МВС РФ. Проведено переатестацію понад 90% співробітників, які мають спеціальні звання. Військовослужбовців та цивільних працівників так званих внутрішніх військ МВС ДНР переатестацію не проходять, оскільки очікують рішення про інтеграцію окремих частин та підрозділів до складу Росгвардії. Керівникам структурних підрозділів поставлене завдання щодо негайного набору 300 співробітників до 1 вересня з метою комплектування зведених батальйонів так званого Міністерства внутрішніх справ для війни проти України. Вірте у Збройні Сили України. Ми переможемо. Слава Україні! Героям слава, неодмінно переможемо. Дякую вам за інформацію. Це був Андрій Ковальов, речник Генерального штабу України.